У Дніпрі реформують службу з надзвичайних ситуацій. В Україні пілотний проєкт змін реалізують у 6 областях. Дніпро – перше місто, що долучилося до нього. Вцілювати реформи у життя збираються вже наступного року. Будуватимуть 3 додаткові депо для вогнеборців, а до роботи залучатимуть добровольців. Яка користь буде від змін та які можливості з'являться у фахівців? Розбиралася Юлія Крива. Пожежна техніка не може вчасно приїжджати на місце пригоди. Наразі відповідних депо недостатньо, кажуть фахівці. Тож незабаром ситуацію виправлятимуть. Дніпровська міська територіальна громада першою долучається до реформи, яку втілюють у 6 регіонах країни. Отже, вже найближчим часом планують обладнати у віддалених районах міста принаймні 3 додаткових пожежних депо. І таким чином скоротити час, необхідний, аби діставатися місця пригоди. Фахівці показують на мапі локації, де вкрай потрібні нові депо. Сьогодні це лівобережний третій, який буде перекривати жилмасів Фрунзенський і Березанів. Це жилмасив Перемога з великою кількістю мешканців, які проживають в цьому місці. І район Чижівський район вулиці Кротова. Ще одна важлива складова реформи – створення добровільних пожежних дружин. Усі бажаючі мешканці міста зможуть до них долучитися. Щоправда, для цього треба буде пройти ще фахову підготовку. Навчання організують на базі підрозділів Держслужби з надзвичайних ситуацій. Допомагати фахівцям містяни зможуть безкоштовно. Заохочувати їх збираються пільгами та субсидіями. Щоправда, якими саме, зараз розмірковують. Модель добровольців завжди є дуже економічно обґрунтована, вона не припиняє життя, ці люди не знаходяться в депо, точніше, постійно, вони знаходяться на своїх роботах, або, скажімо, місці перебування, але залучаються за потреби. Наші мешканці, які будуть мати можливість долучатись, тобто долучатися як добровольці, долучатись як, наприклад, медики добровольні, які також можуть приїжджати разом з пожежними, і це буде ще більше якісно і ефективно. А також у нас є все ж таки багато учасників АТО, які повернулись і яким, мені здається, це також можливість долучитись до життя міста. Найближчим часом у місті створять робочу групу, до якої увійдуть фахівці. І саме вони прорахують усі витрати на облаштування нових депо та впровадження реформи у рамках територіальної громади. Робоча група, я думаю, до кінця року відпрацює всі необхідні документи. И я надеюсь на то, что депутатский корпус при принятии бюджета 2017 года согласится о включении соответствующих статей. И этот проект мы реализуем в лучшем виде. Окрім того, вже наступного року з міського бюджету планують виділити близько мільйона доларів на придбання сучасної рятувальної техніки. Зокрема, пожежної машини з драбиною більше 50 метрів. Вона вкрай необхідна, щоб ліквідовувати загоряння у висотках. А ще розраховують уперше за історію Дніпра з міської скарбниці виділити кошти на нову форму для рятувальників. Усе це – плани на наступний рік та видатки бюджету 2017 року. Зараз же реформа на стадії підготовки. Юлія Крива, Євген Хисний, новини 11 каналу.